Всім доброго дня. Сьогодні в нас буде невеличкий виїзд. Буду з братом забирати сіно. Невеличка така поїздочка. Якраз покажу, як робить зараз рульове в ходу. Ну, стартер ви вже бачили. І як взагалі вона себе веде зараз в ходу. І взагалі як вона робить. Зараз заведемося, будемо виїжджати. Кидаємо на нейтралочку. Що це вона? О, завелась у нас машинка. Ну, виїдемо, підцеплю прицеп і далі все покажу. Ну ось ми виїхали, появився в мене зараз уже тепер холостий. Як бачимо, підсос в мене топлений на максимум. Машинка робить. Будемо зараз цепляти прицеп. Кинемо двері на місто і будемо їхати, щоб не попасти, машини можуть бути і так далі. Зацепили ми ось у нас прицепчик, поставили дверку і будемо виїжджати. Поїхали ми. Там буде просто доволі такий, знаєте, інтересний підйом. Він заросший травою, у мене резина зараз лиса. У нас ось позавчора пройшов дощ, гарний дощ такий. І побачимо, як у нас що вийде. Виїдемо ми на нього, не виїдемо. Ну, звісно, треба виїхати. А там як буде. Так, будемо їхати. Потихеньку їдемо собі. Як кажуть, ти ще їдеш, далі будеш, тікай. Гарна сьогодні погодка. Жарко, да? Не гарно, жарко, я б сказав. Так, перекресток. Нікого немає. Поїхали ми потихеньку. Розминулись тільки що з двома машинами. Ну і їдемо далі до нашого місця назначення. Потихесеньку. У нас все по технічному покамість. Поломок більше я устраняти просто не можу і не хочу. По фінансовим частям. Ну, що треба буде, це подивитися до генератора, до почіпників. Бо мені щось кажеться, що їм має скоро прийти хана. Як бачимо, машина доволі ще стала отзивчаста на руль. Дуже гарно рулиться. Ну а ми майже прибули на місце призначення. Зараз будемо робити підйом. Йдемо собі по своїй полосі. Доволі гарно мій автомобіль. Мені він дуже зараз подобається. Зараз ми включаємо другий мост. Хорош! Давай, давай, радіє моя! О вона! Ну ми наверху вже.
Зараз покажу, де ми тільки що піднімались. Машинка зараз заглохне. Резина в нас повністю вся мокра. Дощ, земля доволі тут м'яка. Не хотів іти напряму, за того, що там здоровий зараз уступ. У мене не піднятий передок. Ну тут такий, як бачимо, веселий підйомчик. Ну то півбіди. Зараз піднятись то доволі легко. Але от як ми загрузимо на прицеп сіно, прийдеться придержувати, тому що його може переклонити і може перекинути сам прицеп. Ну далі буду зараз розвертатися, згрібати. Ну і починати загрузку. Буду ждати брата якраз. Включусь, як, мабуть, розвернусь, не знаю. Ну, або як вже закінчимо, будемо їхати додому. Покажу сам, як спускалися. В дальнішому буду випускати більше відео, будуть поїздки. Планую більше на осінь поїздок, може більше літом буде. Побачимо по фінансовій стороні. Бо розход не маленький, а як їздимо не дуже швидко і недалеко, все рівно бере цей автомобіль непогану кількість бензину. Так, забув я відчепити прицеп, тому що з ним дуже погано розвертатися. Так, відчіпаємо прицеп. Ложимо його. Ну і будемо робити розворот тут зараз. Доволі гарне авто. Не знаю, тим людям, які кажуть, що некомфортно. Може я трохи неправильний, або сильно звик до цього авто. Ой, ладно. Не сильний здоровий радіус поворота, але є такий немаленький. Зараз треба проїхати в кінець самого валу. Що в мене там колеса як стоять рівно? Викрутити руль зараз. Трохи кидає авто, тому що, самі розумієте, вал нерівний. Ну, все. Зараз так станемось. Все, поки машина постоїть так. Зараз буду загрібати. Опа. Виключу зараз масу. На всякий случай. І буду загрібати, потім включусь як з братом уже. Будемо їхати додому. Фу. Все працює добре. Не знаю, якимось образом появився холостий, хоч я не лазив до карбюратора ніде. Я не дуже добре це ще розібрався в цьому. Ну, зустрінемось чуть пізніше.